Доброго мирного дня вам. Одна нова закінчилася. Точніше, навіть не закінчилася, а продовжується. Спеціально. Друга спеціальна, третя спеціальна, четверта спеціальна, п'ята спеціальна. Доброго дня ще раз. Нове місце лову. Казав вже, не казав. На нових місцях лову не можна прокачувати приманки. Не потрібно ганятися за тими місцями в новому місці лову. То також черговий лохотрон. Ні в якому разі не можна на старих локаціях прокачувати нічого, якщо ви на заморозці знаходитесь. Якісь дивні такі пропозиції. Вудку за 40 гривень пропонують. Але ж це також разова акція. Ці спеціальні. Сьогодні є, завтра вже немає. Тієї спеціальної. Ланцюг у нас. Це нереально яке складне завдання. Складна подія, нереальна. Ланцюг то це все. Новий лохотронський магазин. Цікаво, скільки мільйонів потрібно в нього влити, щоб його закрити, отой магазин додатковий. Щось немає ні великого турніру, нічого немає. Майстри удачі. Що воно таке? Ви отримаєте 1 марку удачі за кожен витрачений 1 бакс. Деякі марки можна буде отримати тільки під час певних подій. Ой, бля. Про бакси відкрито вони ще так ніколи не писали. Щоб так відкрито. Давайте нам гроші. А ми цю спеціальну через 1 день видалимо. Вбухали гроші. Минуло пару днів. І все. Спеціально зникла. Так, щось я не бачу приманок. В квесті не дають приманок. Якось зовсім. Що тут за сміття? 2 виклика. Це вже пішли донатні нагороди. Дуель, капелюхи. Знову, хто зна скільки тих приманок, тисяч буде, десятків тисяч, сотні тисяч тих приманок. Вісім хвилин від старту. Є в тебе там вже приманка? Повинна бути. Тут якщо прогає в певний час, то вже пасеш задніх по повній програмі.
Як вчора з тими незвичайними, як ми в чаті переписувалися, це ж потрібно таке знущання з гравців, щоб оце гравці добу сиділи і набивали ті незвичайні. Немає до сих пір в тебе приманки? А що ж таке? 400 рівень. І до сих пір немає приманки? Вже звик до того, заходиш на 9-й хвилині події, а там вже 15 зірок ловлять. Що там, граємо, не граємо? Дивно так, до сих пір немає приманки у суперників. Або вона дуже-дуже важко дістається. Перша приманка там дають 150 штук. Також, як і я, будеш чекати до останнього, а потім будеш тягати. Майже до останнього. А спеціально як там в тебе? Спеціально буде? День Святого Патрика. Нам якось раніше якісь додаткові нагороди давали. Подарунки якісь. Хоча б по яких-то 25 посилювачів давали. Останній раз тих посилювачів вже півроку, якщо не більше, не давали. 25 посилювачів і тих не давати. 25 приманок. А чому мені здалося 125? $150 то з магазином, скоріше за все, спутав. Там 150 дають. Ну, якось так непевне. Непевна якась подія. Та як і кожна подія. Вкинув грошей, забрав щось. Не вкинув грошей, нічого не забрав. А нам там ліцензії не добавили. Удачі вам. Це можна вам побажати. Удачі вам. Цікаво, це мені до цього попадали суперники без приманки. А зараз, коли я маю приманку, і суперники будуть мати приманку також. Схема така. Наскільки вже
штучний інтелект в гру внесли. А це цікава така думка, якщо ці поєдинки нам почав генерувати штучний інтелект. І тому так тяжко нам стало грати ці поєдинки. Але ж знову ж таки, якщо нам тяжко грати, а де ті гравці, кому легко грати стало? Де ці гравці? Суперника вже 33. Дивіться, як цікаво. До цього були суперники без цієї гедоти. Гарний такий. З капелюшком. Як там той капелюшок називається? А це що таке? Марка удачі. $420. Нереально сьогодні буде спеціально по декілька десятків тисяч. Рівень 13, а в загальному 50. І на одну добу. Вкласти мільйон. Пограти одну добу. І все. Супер гра. Веселка ще якась. А це горщики повинні бути якісь там. Горщик з золотом, так. На ось і спеціально дають. В квесті дають спеціально. Але ж приманок. Скільки там вони будуть вимагати приманок? 2500. А там скільки? 16 тисяч приманок? А то не дуже видно на телефоні. Так, то 16, тут 12 500, а там 16. А, ще більше, 21 500. 21 500 приманок. А, там он ще 26 тисяч приманок. 26 тисяч приманок. Ще більше є десь? Ай, 26 тисяч приманок. Це ж реально потрібно мільйон задонатити. Мільйон, мабуть, ує. На чому не можна? Де той прохід? Прохід, вихід. На, ось. Ось воно. На, немає ще в мене. А це в нас тут додатковий магазин за додаткові мільйони.
36. Та воно мені таке не світить. 36. 23 250. То можливо, то ще якось можливо. Де там? На чому я там зупинився? На яких мільйонах я там зупинився? В дуелі піти сходити. Одвічний мій суперник. Постійно в викликах. Ну, скільки ти вже задонатив? Скільки донатнув вже на цю спеціальну? $33. Так, можна чисто по приколу подивитися, який в мене там вже буде рекорд. 33 не дуже так і багато. 27 ще менше. Думка досить доречна стосовно штучного інтелекту, який нам підбирає суперників в поєдинках. Ще щось дістав. Капелюхи дають так досить. 645 вже дали. Ну, звісно, якщо там... Скільки там максимум був тих приманок? Ці приманки, які в квесті дають, вони особливо ніякої ролі не відіграють. На фоні тих сотню тисяч приманок, які вимагають. Так, я в дуель зайшов. Заходив в поєдинок, а зайшов в дуель. Тут також буде перемагати той, хто спеціально задонатить. Зараз, вибачаю, зачекай, запишу вже відео. Зателефоную. 4-й рівень, як назло підсовують мені. Ту міфічну, яка менша. Вчорашню міфічну. Вчора цю міфічну використовували, сьогодні цю міфічну використовують. Так, зменшу до 10, бо особливо там рекорд буде невеликий по різниці. Вісім зірок. 33. Капелюхів так дають непогано, але що з тих капелюхів, якщо така підкладинка, якщо в квесті не пройти все одно. Дивлюся, ми так потроху почали в клановій, навіть були на першому місці, але з цими новими, хто його знає, перемагає той, хто більше вкинув грошей.
За 10 місце у виклику, навіть не за перше, за 10. Дуель. Дуже мало дуелей щось нам поставили так. $55. Дуелі не можна виграти в нічию. Стосовно поєдинків, вчора написали в чаті загальному кланів. Можна поєдинки не грати, і тоді ніхто не буде програвати і не буде серія перериватися. Мені ця думка подобається. Не замислювався про це, але досить так хороша. В поєдинках зустрічаємося і не граємо, нічого не ловимо. Тоді поєдинок в нічию заходить. І серія не переривається. Цього не перевіряв, не знаю. Але якщо інші говорять так і є, то чому так і не робити? Згоден з цією думкою, пропозицією. Так, а що тут дають? Навіть і не знаю, яку гедоту й брати. Вудку. Скоріше за все вудку буду брати. Суперзаряд ніякої доцільності немає. Вудки немає, то до чого той суперзаряд використовувати? Що прокачувати? Нема що прокачувати. 37 там вже в когось. «36 вимагають. Ото, мабуть, в мене буде на тому і кінець. Пограв. І закрив вже подію. Завдання виконане. Підозрюю знову. Ми обидва вибрали спеціально, і нам гра своїм штучним інтелектом підсовує саму погану приманку, яка є відносно. Спеціально так. Нема в мене серії, тому вигравай. На днях з цим суперником зустрічався і знову гра підсовує одних і тих гравців. Ну, вже монстри тягають по 44.
впевнений, в події вже 45 дістати не можна. Просто так. То вже, скоріше за все, вудка робить свою справу. І скоріше за все якийсь піддонат. «150 приманок. На фоні тих приманок, що в нас вимагають, ті 150 приманок, то ніщо. «37. То для мене вже космос. Доні Єн. Також спостерігаю за суперниками. В більшості є ліцензія на загадкову. В більшості. Ті, які мені попадають, суперники, більшість має ліцензію на поєдинки. Вигравай. У мене серії немає, тому забирай поєдинок. Якщо в тебе цей лепрекон більший, то забирай поєдинок. Якщо менший, прийдеться так, мені це вже дуже рідко ваш лідер чомусь викладає відео, дуже рідко. Вєтель, ти чому так рідко відео викладаєш? Хоча б раз на тиждень викладай якесь відео. А що, ти ігру вже закинув? Не граєш вже? Аккаунт червоний зовсім. Кожен суперник сильний. Кожен суперник. Немає тих суперників, які раніше зустрічалися всі підряд. І також немає логіки тих суперників. По-перше, трофеї абсолютно різні. Хоча б по трофеям, як раніше в суперники підбиралися. Зараз трофеї абсолютно різні в поєдинках. Рівні абсолютно різні.
Цікаво так в черговий раз. Нова у вас велика чомусь, а попередні приманки не дуже великі. Також скільки вже так спостерігаю таку картину. 345, немалий рівень, так, немалий. Так, ну буде таке. Ще один монстр з золотими медальками. Такий початок.